Дуже стріляють по місту, люди сидять в підвалах, по місті немає газу вже більше року, частково більше року по місту немає світла. Люди потихеньку, ну, хто на город, хто додому приїхав, ну, повертаються потихеньку, хоча це небезпечно. По місту кожен день йдуть як авіабомби, так і артилерія. Пане Микола, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. 7 квітня наказом президента України Володимира Зеленського вас було призначено начальником Оріхівської міської військової адміністрації. Так. Чи вже вступили в повноваження і, власне, які тепер у вас будуть повноваження, що будете робити? Ну, будемо займатися на території, в принципі, тим, чим і займалась місцева рада до передачі повноважень і до створення військової місцевої адміністрації, забезпечення людей необхідним цим. Вода, будемо питатися зробити світло, бо частково світло є в місті, частково нема. Гуманітарна допомога, чим займалася місцева рада. Ну і далі ж будемо співпрацювати з місцевою радою, так як передача повноважень то пройшла, але люди, які там працювали на території, далі будуть працювати. Ну, в принципі, от так от. На даний час ситуація – це тільки одне, що дуже стріляють по місту. Люди сидять в підвалах. З гуманітарної допомоги людям постійно допомагає. Місцева рада працювала над цим. Постійно два рази на місяць видавали їм продуктові набори. Зроблений був пункт незламності, де людей безкоштовно вони харчуються. В обід їм готовлять гаряче. Багато дуже фондів, волонтерів приїжджає в місто і по селам, які входять в громади, які не окуповані. Дуже багато допомагають. Я думаю, що в цьому питанні проблематики у людей немає. Проблематика дуже велика, що в місті немає газу вже більше року, частково більше року по місту немає світла. Ну, будемо ці питання. По газу, звісно, питання таке дуже складне, а по електрики будемо питатися вирішувати питання. Хоча таке буває, що зробили в обід, а вечором прилетіло, обратно обірвало все, і приходиться обратно зранку направляти комунальні служби, просимо і людей, які там залучаються, допомагають. Знаємо, що Оріхів щодня перебуває під обстрілами окупантів, весь час страждає місцеве населення. Чи є території громади, які нині або, можливо, трохи менше обстрілюються, або, можливо, навіть знаходяться в тимчасовій окупації? Території практично, які знаходяться не в окупації, обстрілюються всі, нема таких щось менше, щось більше по всім територіям. Можливо, дуже більше території там Новоданиловки обстрілюються більше, території району Черемушки, це окраїна міста, обстрілюється більше. Ну, а окуповані території в нас в Копані, Нестерянка, Мирне. Ну, інформація є, що теж там і руйнування, і все, ну, але точно інформація є. Як там зруйновано, що поки місць нема, все зі слів людей, які можуть там зазвонитися там з рідними, чи там з друзями, чи з близькими. Ну, так от. Скільки на сьогодні залишається місцевого населення безпосередньо і в Оріхові, і в тих територіях, які постійно обстрілюються? Ну, в самому Оріхові знаходиться близько 1400 людей, а по території всієї громади на даний час було 1900, на сьогоднішній день. Ну, трішки більше 2000, там 2040, десь так. Люди потихеньку, ну, хто на город, хто додому приїхав, ну, повертаються потихеньку, хоча це небезпечно, з ними це розмовляємо, з людьми, ну, але людям не запретиш, тому що вони там родилися, хто взагалі цілий рік, як не розмовляли з людьми, і громада розмовляла. Ще як керувала, то такі люди, що взагалі не хочуть слухати. От ми тут родилися, ми тут і будемо постійно. Ну, отак. Не хочуть виїжджати? Не хочуть виїжджати, так. Люди, яких допомагаєте евакуювати, які виїжджають, можливо, самостійно, чи є де розміщувати в Запоріжжі, чи, можливо, виїжджають за межі? Є розміщувати, де в Запоріжжі. Районна військова адміністрація Пулевського району прорабатувала це питання. Є около десь 400 місць розміщення безкоштовно.
Багато людей зараз виїжджають в нас на Западну Україну. Останню людину з Новопавлівки вивезли в Дніпропетровську область, людина з обмеженими можливостями. Так, є куди виїжджати. Ви зазначаєте, що є зараз проблеми це з газопостачанням, електрикою, а як щодо водопостачання? Водопостачання, ну, ми стараємося забезпечувати жителів. У нас працюють на даний час 4 скважини, які одна скважина від електрики питається, і 3 скважини, де ми ставимо генератори, наповняємо резервуари, одна скважина прямо в водопровод систему, ми качаємо воду. Да, далеко вона не видавлює, тому що там, де самотеком, ну, в житлових масивах, допустимо, де в нас багатоповерхівки, вода тільки в підвальних приміщеннях є, там люди набирають. На пункті незламності стоїть у нас очисник води, туди люди приїжджають, набирають воду, волонтери привозять нам воду. Ну, стараємося забезпечувати. А як щодо, ви зазначаєте, що, наприклад, з газопостачанням буде важче його відновлювати? Що саме треба буде робити? Ну, дуже багато перебиттів у нас газопроводів, дуже багато. Це може бути фактично, що навіть, ну, відсотків 70, отак, де тобі заміни газопроводу повністю. Це дуже повністю з нуля, так треба, да, буде? Ну, це з нуля, це де труби розірвані повністю, де вони пробиті. Ну, дуже таке багато пошкоджень у нас, дуже багато. По місту кожен день йдуть як на авіабомби, так артилерія. Кожен день стріляють. Люди, які там залишаються, здебільшого перебувають в підвалах, в укриттях? Здебільшого, так, да, люди в підвалах, в укриттях живуть. Вже вони там в собі підвалах все обустроїли. Вже, ну, багато людей, звісно, які проживають в домівках, де нема підвалів. Є такі люди, що навіть в багатоповерхівках на перших етажах поробили всі буржуйки, топили там зимою, жили. А як загалом із житловим фондом? Оскільки місто весь час обстрілюють, чи є вцілілі будинки, чи от все зруйновано і люди живуть напівзруйновано? Є вцілілі будинки, є будинки, які, звісно, вщерть і погоріли, що, ну, тільки новий будинок треба строїти. Багато дуже будинків, де повбиті вікна, побиті криші, таких дуже багато будинків. Ну і руйнувань багато і будинків, і підприємств, і комунальних установ. Дуже багато. І така ж ситуація загалом по громаді? Так, да, така ситуація загалом по громаді. Комунальні підприємства чи залишаються працювати і чи їм вдається взагалі працювати? Так, да, комунальні підприємства на території міста працюють. Десь до 50 чоловік постійно знаходиться в місті. Це і водоканал, який забезпечує водою, і Оріхівжилсервіс, який вивозить сміття по місту, і благоустрій, який, як би там не було, але місто держуть, стараються держатись в гарному виді, і покос трави, і підмітають місто. Да, працюють. Все працює в нас. Люди, які залишаються проживати в громаді, які не виїжджають відмовлятися, власне, бо трохи вже зачепили комунальні послуги, чи сплачують, чи розумієте, що упродовж війни їм просто нема що оплатити? Ні, як? Люди не сплачують, ніхто людям не виписує ніяких платіжок. Ми розуміємо, що війна, що людям ні за що сплачувати. Тобто зараз всі комунальні підприємства на бюджеті громади. Ну, зараз будуть на бюджеті військової адміністрації. На сьогодні для вас, як начальника Оріхівської міської військової адміністрації, які завдання постають номер один, так би мовити? Номер один, ну, це деокупація, відновлення територій, ну і забезпечення людей всім необхідним для життєдіяльності, яка б не була вона там тяжка, але люди там проживають, їм треба допомагати. Пане Микола, я вам дуже дякую за розмову. Будемо слідкувати, як все відбувається, і будемо ще з вами зустрічатися і обговорювати, власне, вже відновлення. Дякую.